Радио НВ Новый вечер на радио НВ Дмитро Тузов Шановні, так я Дмитро Тузов. Працюю для вас в студії Радіо НВ, і ми будемо говорити про те, яке політичне майбутнє нас очікує вже зовсім незабаром, починаючи з 28 серпня в студії депутати трьох фракцій. Майбутні депутати, це важливо сказати, хоча є і діючі. Отже, сьогодні з нами Іван Крулько, новообраний народний депутат, партія Батьківщина Василь Мокан. Новообраний депутат партія Слуга народу Ярослав Железняк, новообраний депутат, партія голос. Це важливо сказати, новообраний депутат, тому що ми говоримо вже про Верховну Раду 9-го скликання. Панове, я от щойно побачив повідомлення в Фейсбуці від Олександра Донія. Він так звинуватив майданівські фракції, ну так, умовно майданівські фракції. Я думаю, під це визначення потрапляють щонайменше батьківщина і голос. Мені так здається. В тому, що ви не домовилися стосовно посади віце-спікера, і нібито допомагаєте Медведчуку посісти цю посаду. А відреагуйте, будь ласка, пане Іване. Я чув, що сьогодні батьківщина оголосила, що таки буде номінувати свого представника на посаду віце-спікера. Можливо, там ну віце-спікера та, заступника голови Верховної Ради. А можливо, ви назвете а, прізвище цієї людини? Дійсно, ми проводимо на цю тему зараз консультацію, і ми обов'язково оголосимо нашу кандидатуру. Можу вам сказати, що це буде найкраща кандидатура. З це реклама. Фракції, Слухайте, це політична реклама. Яка, зараз. яка буде дійсно дуже гідно представляти нашу позицію в президії. Але хочу вам сказати, що це не є самоцільною. Насправді. Ці всі посади, мені здається, їм зараз забагато приділяють уваги. Мене більше всього турбує, а який буде зміст роботи нового парламенту, враховуючи ще той момент, що одна фракція найбільше матиме 254 мандати, от, вони на себе взяли повну відповідальність за ситуацію в країні, включно з комітетами парламенту. От тому повірте, я вважаю, повірте, що я пане вважаю, що ця така ну монополія вона і покладає дуже серйозні зобов'язання і відповідальність. А відтак для батьківщини, оскільки є така пропозиція до нашої політсили, а ми маємо на кожну посаду в парламенті готових. Підготовлених і професійних фахівців, то я думаю, що ми таку пропозицію можемо розглянути на засіданні фракції. От Відчувається, знаєте, ваш політичний досвід, відповідаючи на питання, ви вислизнули так і уникли відповіді. Натомість задали свій порядок денний та почали говорити про те, що вас хвилює, і безсумнівно ми про це будемо говорити. У нас годинами будемо обговорювати те, що нас очікує. А я так розумію, що ви ще не визначилися з цією кандидатурою. Правильно? Чи вона є, але просто ви зараз не можете назвати. Я хочу в цього приводу потримати певну інтригу. А навіщо для того, щоб дати можливість в нас всередині нашої команди завершити всі необхідні консультації? Так, така політична. Мене завжди цікавило, коли політики до останнього тягнуть. І це така таємниця, всі навколо бігають, запитують, так хто ж, ну назвіть, а ця інтрига ось триває, це, це чим продиктовано? Я точно можу сказати, що е, е, ні нам, як фракції Батьківщина, ні в цілому парламенту точно не буде соромно, а навпаки, всі будуть вітати нашу пропозицію. Тобто, дійсно, е, я, я особисто. От, можливо, колега з слуги народу пояснить, але я особисто не розумію, навіщо монополізувати весь парламент, враховуючи, що в них буде повна виконавча влада. Але зараз запитаємо Мені, нас... мені, це, мені буде цікаво спостерігати, яким чином будуть виконуватися всі передвиборчі зобов'язання і реалізовуватися ті речі, яких чекають люди, і насправді от я вам скажу відверто: от ми запропонували вісім законопроєктів першочергових. Зараз ми ведемо також дискусії стосовно того, щоб вони були прийняті. Якщо б всі вісім законопроєктів слуга народу готова була проголосувати, ми б взагалі від будь-яких посад відмовилися. Тому що зараз... посади це навіть не другорядне, це третєрядне. Я... мене цікавлять змісти. Окей, ми вас як почу... буде жити країна. А хто там яку посаду обійме? Це нікого не цікавить. Насправді Ярослав Железняк партія голос. Пане Ярославе, ви не передумали так, би мовити, не представляти. А свого представника на посаду віцеспікера парламенту. Наскільки я пам'ятаю, у нас жодного разу не змінювалося рішення цього питання. Ми одразу, нам насправді, пропонували прийняти участь в серед інших фракцій меншості або опозиції на цю посаду, і ми відмовились від неї. Ми не будемо е, претендувати на цю посаду і подавати свою кандидатуру. Ми теж вважаємо, що. Посади це точно не головне, це точно не те, за що ми йшли в парламент і хочемо виконувати свої професійні обов'язки перед громадянами на тих посадах, які мають професійні зміст для наших членів фракції. Ми бачимо набагато більш цікавими і з точки зору розвитку країни, і з точки зору зору. Дотримання тих обіцянок, які ми зробили під час передвиборчої кампанії, претендувати на професійні посади в комітетах, але цю посаду Зрозуміло. я думаю, що знайдеться багато партій, які будуть на неї претендувати, будемо дивитися. Так, так дивіться, знайдуться. А якщо опозиційна платформа, наприклад, посяде місце в президії, у вас задовільний такий. варіант? Я вважаю, що це насправді є маніпуляція, тому що ми вже зараз бачимо як дві інші партії в фракції. Претендують на цю посаду, наскільки я так розумію, що і позафракційні народні депутати, які сформували сформували певне і представлення. В підготовчій групі будуть претендувати на цю посаду. Тому говорити про те, що тільки опозиційна платформа за життя це єдина альтернатива. Це, напевно, буде маніпуляція. Подивимося, які кандидатури будуть. І я впевнений, що наша фракція точно не буде підтримувати віцеспікера від опозиційної платформи за життя. Але будемо розглядати інші варіанти, які будуть запропоновані в підготовчій групі, а потім вже і майбутньому складу парламенту. Василь Мокан, а партія Слуга народу. Найбільша гіганська фракція 254 мандати. Пане Василю, ви тут можете відреагувати на закиди з боку Івана Крулька стосовно монополізації парламенту і не лише парламенту, а й керівних посад, зокрема керівників профільних комітетів. Та чи не змінилася ваша політика, і чи існує ймовірність, що посади керівників посядуть представники не вашої фракції? Ну е, насправді по кількості мандатів, які буде мати партія Слуга народу, це визначались не ми е, особисто, а це визначався український виборець. І тут не стоїть питання бажання чи не бажання монополізації тут стоїть питання той відповідальності, якою нас наділив, і кредитом довіри, якою нас наділив український народ. Ми порахували, що серед усіх чинних народних депутатів 9-го скликання майбутніх народних депутатів нас буде 59,9%, тобто 60% серед усіх. Відповідно, саме з цієї пропорції ми виходимо, формуючи свою пропозицію, в тому числі і по комітетах Верховної Ради України, і в тому числі стосовно керівництва комітетами. Це перший момент. Другий момент, як ми будемо виправдовувати цю відповідальність, це дуже просто будуть носитися, в тому числі, і як на відкладні з боку президента України, так само в нас вже працюють е, такі протокомітети, робочі групи по різних напрямках, які напрацьовують пакети законопроєктів, будуть носитись народними депутатами. Впевнений в тому, що по багатьох позиціях в нас з колегами е, бачення співпадає, принаймні е, стратегічно і глобально, що. Розраховуємо і на їхню підтримку у залі Верховної Ради. А якщо будуть якісь політичні різнобачення або дискусії, це теж нормально для законодавчого органу Верховної Ради України. Тобто внесення законопроєктів і їхня підтримка чи не підтримка, все дуже просто. Плани насправді дуже амбітні, і хочу сказати, що це не просто право, а наш обов'язок взяти на себе відповідальність при такій кількості народних депутатів. За стан справ в країні і вважаю, що цьому є новизна, безумовно такого ще не було, але і певний серйозний плюс, коли е, трикутник владний президент, Верховна Рада і новосформований Кабмін зможе працювати як єдиний механізм. Е, розуміємо, що е, відповідальність надзвичайно висока і, відповідно, реалізувати цю довіру буде складно. І розуміємо, що ми обмежені у часі. Е, Запити суспільства, очікування суспільства вони дуже дуже високі. Будемо намагатися її виправдати. У нас це, звісно, не прописано в законодавстві, але загалом існує така практика, що частина комітетів керівництва відходить до. Представників опозиції. Нам з вами треба зараз, я думаю, варто визначитися, а хто ж буде опозицією нині в українському парламенті? Це перше, та. І чи ймовірний такий варіант? От при цьому називають комітети там з регламенту, якщо я не помиляюсь, там з питань бюджету і свободи слова, до прикладу. А, і давай, давайте від першого пункту все ж таки, кого ви вважаєте опозицією в Верховній Раді 9-го скликання. Будь ласка, хто готовий зараз? Іван Крулько, прошу. Я пригадую регламент парламенту, який був найбільш демократичним. Це регламент, який приймався якраз коли прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко, відповідно, Батьківщина мала сформовану коаліцію. Так от, тоді регламент Верховного це, Верхов... це, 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 дві... це 2007-й. 2007 от тоді був прийнятий новий регламент Верховної Ради як закон, підписаний тодішнім президентом. І, власне, цей регламент передбачав цілий блок, який стосується опозиції. Зокрема, по розподілу комітетів. Там були чітко перераховані комітети, які відходять опозиції. І ви правильно сказали: там комітет з питань бюджету, комітет з питань контролю за правоохоронною діяльністю, комітет з питань свободи слова, комітет з питань антикорупційної політики, чи антикорупційної діяльності, комітет з питань прав людини. І ще там, здається, один чи два комітети. Тобто, щоб ви зрозуміли, що насправді парламентські комітети це не стільки влада в її такому яскравому вираженні, бо мені здається, що наші колеги думають, що це влада, а насправді це контроль за діяльністю виконавчої гілки влади. І коли, скажімо, в правоохоронному комітеті представляє представник опозиції головування в комітеті. Тоді він використовує ці механізми парламентської роботи для того, щоб правоохоронні органи не ставали і не перетворювали країну в авторитарну. Коли в бюджетному комітеті представник опозиції очолює бюджетний комітет, то він особисто бачить е, і, і має там достатньо важелі впливу для того, щоб видаткова частина бюджету не була корупційною, для того, щоб вона відповідала е, тим нормам, які передбачені в бюджетному кодексі, і кошти спрямовувалися на ті цілі. Які відповідно потрібні для розвитку країни, але зараз ми від цієї до речі, ця була, вся глава видалена з регламенту Януковичу. Зразу як він прийшов до влади в перший рік його панування, тобто він будував авторитарну диктаторську країну, і відповідно все те, що стосувалося демократії, право опозиції, він забрав. Зараз ми, начебто, на етапі, коли він коли забрав дем... яким чином, нагадаю? вилучили з регламенту. Вилучили загалом. Але ж це проголосувала Верховна Рада, так? Так, голосувала Верховна Рада, де більшість було в партії регіонів, тому так. вона й голосувала. Ну, це... і голосувала. І власне, і, власне, логічно було б, мабуть, повернутися до практики демократичної, яка вже була в Україні, але такого, такого бажання немає. Ба... Е, і, і ще одне вам скажу: що 21 комітет з 23, ну це, мабуть, трошки більше, як 60%. Це десь приблизно 95%. Але е, насправді, якщо наші колеги, слуги народу, вважають, що ці комітети їм дозволять реалізувати те, заради чого люди віддали такий великий відсоток на виборах президента в другому турі і потім парламентських, нехай беруть такий політичний консенсус. Е... Одну секундочку. А це говорив щойно Іван Крулько, а партія Всеукраїнське об'єднання Батьківщина в студії також Василь Мокан. Партія Слуга народу Ярослав Железняк, а партія голос. Шановні. Ми зараз послухаємо новини, і зрозуміло, що будемо далі з вами дізнаватися про те, чого нам очікувати у новому політичному сезоні. Новий вечір. На радіо НВ Ми вже в ефірі я Дмитро Тузов зі мною троє новообраних народних депутатів. Іван Крулько, партія Всеукраїнського об'єднання Батьківщина, Василь Мокан, Слуга народу, Ярослав Железняк, партія голос. А пане Василю, це я до Василя Мокана. Звертаюсь. Ви хочете відрагувати, я так розумію, на те, що. А сказав Іван Крулько про те, що 21 комітет з 23, які планують створити в Верховній Раді, та це більше ніж 60%. Голосів. Хочу акцентувати увагу на трьох таких моментах. По-перше, я погоджуюся з тим, що посади це не є найголовніше, але давайте говорити відверто для реалізації політики, також вони мають значення. Хоча погоджуюсь, більш важливе значення має яким змістом наповнити цю політику. І послухаєш, колег складається враження, що їх абсолютно не цікавлять посади, але коли мова заходить про кількісне представництво, зокрема у комітетах е голів, то досить така серйозна боротьба починається за це. Ми виходимо з позиції, як це прописано законодавством, що керівними посадами у комітетах є не тільки голови, але й перші заступники, секретарі і заступники голів комітетів. І відповідно з цієї пропорції ми е хочемо мати, так як. Відображають результати виборів 60-ти відсоткове представництво, так само, які абсолютно не будуть порушені принцип пропорційності і права інших політичних сил. Стосовно самих голів, їх дещо демонізують, їх вплив і їхні можливості. Тому що нагадаю, що у нас голова комітету це людина, яка там скликає. Засідання комітету, яка впливає на формування порядку денного, але все-таки рішення у комітетах ухвалюється більшістю членів комітету, і говорити про те, що якщо віддати головування комітету тій чи іншій партії чи е, особі, і що це буде кардинально якась інша політика, ніж, наприклад, так, як це вирішить більшість в комітеті, то це не зовсім коректно. Тобто, ви знаєте, тут є певна така е, маніпулятивна складова. Е, другий момент. Я е, абсолютно розумію, що е, були різні традиції. Коли опозиція наділялася контрольними функціями у попередніх скликаннях парламенту, хоча давайте згадаємо попереднє скликання парламенту, опозиція не була наділена такими функціями. У нас регламентний комітет всю каденцію працював у форматі ВО першого заступника. Опозиційний блок, начебто, претендував на нього, але так і не очолив. Так, і, так і вибачте, опозиції... вибачте, так викориквикористали напрацювання Януковича. Я, в цьому я плані. дозвольте, я завершу. Я е, хочу до логічного висновку дійти. Е, і відповідно опозиція не наділялась нічим. Ми зараз виходимо з існуючого законодавчого поля, і так як прописаний регламент Верховної Ради України, хоча, на мій особистий погляд, і цю позицію розділяють багато моїх колег, Верховна Рада дев'ятого скликання мала би нести чи зміни до регламенту і прописати права опозиції, чи окремим законом, так як це вимагає по реформуванню Верховної Ради е, е, рекомендації е, е, Європейського парламенту по. Ухваленню закону про парламентську опозицію, Мали би зробити цей крок і поставити питання чітко регламентувати. Тепер, я, тепер це ви можете зробити. Я, у вас я, більшість. Говорю, я говорю про раду 9 скликання, що, на мій особистий погляд, це би мало бути також зроблено. Але не на початковому етапі, бо це неможливо ні фізично, ні законодавчо, а у процесі функціонування Верховної Ради. І третій момент. Я так бачу, що все йде до того, що. На посаду віцеспікера серед опозиції ми я зразу скажу, партія Слуга народу не буде назначати собі опозицію. Це вже питання до колег, хто з них опозиція і як себе назвати. Я, наприклад, чув від представника голосу колеги Ярослава, що вони себе вважають меншістю, а не опозицією. Їм більше такий термін підходить. Хтось буде конструктивною опозицією, хтось там справжньою опозицією. Це вже, скажімо так, це вже питання понятійне, так. Але стосовно того, що я впевнений, що багато буде співпраці між різними політичними силами, це факт. І на віце-спікера я так бачу, все йде до того, що буде чотири кандидатури, окрім партії, голос подадуть всі інші, в тому числі з позафракційними. До речі, не виключено, що в нас з'явиться ще шостий суб'єкт у вигляді депутатської групи серед депутатів-мажоритарників. І ми будемо розглядати відповідно, ми це я маю на увазі всі депутати відповідно до. Черговості поданих заяв та кандидатура, яка набере 226 і займе цю посаду. А стосовно комітетів, так наше зобов'язання делегувати і претендувати на на більшість комітетів, виходячи з принципу пропорційності. Ярослав Железняк, хочу відреагувати. Партія голос. Будь ласка, пане Ярославе, трішки прикро, що ми так багато часу поділяємо питання розпитання розподілу комітетів або посад. Насправді я тут хочу трішки заперечити. У нас в законодавстві ані в регламенті, ані в законі про комітети, на жаль, чітко не виписан механізм, як розподіляються да, ці посади. Це було зроблено навмисно. Як сказав колега, це було зроблено Є в, хаос в... 2010, році. 2010 році. Після цього минуле скликання двічі намагалось різними законопроектами це владнати, але з певних причин вони це не зробили. І зараз питання розподілу або квотного розподілу. Воно, ну давайте скажемо відверто, воно не врегульоване. Минуле скликання вважало за потрібне розподілити серед тих, хто був представлений в коаліції. Вони це зробили. Зараз колеги вийшли з цією формулою або пропозицію. Наступне скликання, якщо так станеться, що не буде змінений регламент. Придумає інший механізм, і він теж буде відповідати тій загальній нормі регламент, яка відповідає. Тому тут напевно треба сказати, що у нас є. Партія, яка набрала 254 мандати, вони зараз є більшістю за законом України. Вони ця більшість має всі права коаліції. Тому, якщо вона ми одразу сказали, ми були проти квотного принципу, запропонували професійний підхід і далі його підтримуємося і показуємо це на прикладі відмови навіть від посади від спікера, але ну знову ж таки є більшість, є певність, Сенсі, це є монополія. Якщо вони вважають за потрібним робити це так, ну тоді їх відповідальність по цим напрямкам і ми ну, ви будемо пов... знову ж таки делегувати делігуватися ви повторили посади. практично те що іван крулько сказав але от знаєте слухаючи василя мокана ми з вами чули що можливий можливо з'явиться шостий суб'єкт це депутати мажоритарники якась частина якась частина мажоритарників від слуги народу також може стати частиною цього депутатського об'єднання панове я хочу все таки з'ясувати мені здається важливо так а хто опозиція в парламенті ким ви себе бачите ярослав Железняк партія голос Будь ласка, ну, у нас вперше така ситуація в країні, коли у нас є монобільшість, да, і знову ж таки, повторюю, вона має всі права коаліції. Ми поки що не бачимо не перших законопроєктів, не там прототипу коаліційної угоди, не навіть а, тих а, пропозицій по уряду, які знову ж таки наші колеги формують самостійно. Тому сказати одразу, що ми опозиція, це буде. Ви очікуєте? Неправ... Ви Буде неправильно? Так, ми, не да, ми партія меншості, і сподіваємося, що ті позитивні речі, які будуть пропонувати наші колеги, вони будуть відповідати нашим ідеологічним засадам. Іван Крулько, так, опозиція партії Батьківщина в цьому питанні яка? Все дуже просто в парламенті насправді. Якщо є партія, яка має більшість 226, а тут 254. То ця партія може запропонувати, скажімо, формування коаліції. Якщо така пропозиція буде і буде сформована коаліція, наприклад, більше ніж 300 мандатів, таке можливо. Але пропозиції від Слуги народу такої немає. Відповідно, всі ті, хто не є членами партії чи фракції Слуга народу, вони всі опиняються автоматично поза коаліцією, відповідно, в меншості чи в опозиції. Називати це можна меншість, називати це можна «опозиція», як завгодно. Тим більше, що я би сподівався насправді, що якраз партія Слуга народу, як мені здається, демократична партія, врегулює питання діяльності опозиції, в відповідні зміни до регламенту або повернувши ті норми, які були. Якщо це відбудеться, то безумовно, що тоді можна буде зрозуміти, яка в Парламенті, і хто є опозицією. До речі, тоді в регламенті Верховної Ради це чітко передбачалося, хто є офіційною опозицією. Ось це буде вже інша ситуація. Але е, е, я ще раз хочу сказати: найкраще ловити рибу, ви знаєте, да, в мутній воді. Якщо така мутна вода залишиться, то е, це, е, врешті-решт, буде тою палкою з двох кінців. В мутній воді з одного боку легше рибу ловити. А з іншого боку, в мутній воді заводяться деколи такі паразити, що потім вони всю рибу з'їдають. Тому я хочу ще раз сказати, і це я дуже, дуже відверто кажу: для того, щоб побудувати нормальну країну в усіх сенсах цього слова, в економіці, в соціальній політиці, в правоохоронній системі, в політичній діяльності, Потрібно починати з прозорості і з регулювання усіх питань на законодавчому рівні. Ну це зрозуміло. Пане Ось Іване. Ось це моя Але пропозиція. Зим, щоб це боку, ми ж з вами розуміємо, що реформування парламенту не відбулося під час минулих каденцій, так і зараз ми говоримо, ну, як, що... якщо буде політична воля у партії Слуги народу, тоді буде у нас. А... Я ну, дивіться, Порошенку не потрібно було це. Порошенко не хотів цього, це вони відверто робили. Скільки було законопроєктів, які напрацьовані, в тому числі комісії кокса кваснєвського Я входив теж до цієї комісії. Ми напрацьовували, потім приходили в зал. Ми, як батьківщина голосували. БПП не давало голоси, це не проходило. Тепер те, що вони не голосували, тепер по них найбільше б'є. Тому я ще раз кажу: кожна партія, яка є при владі, вона повинна пам'ятати, що приходять туди не навічно, що дуже скоро так трапиться, що вони з влади перейдуть в опозицію, і тому так як вони хочуть, щоб до них ставилися як до опозиції, вони мусять зараз, як влада, ставитися таким чином до всіх процедурних питань. Тоді нас, все буде в порядку. У нас є час для того, щоб з'ясувати, а з чого почне роботу парламент. Та я думаю, що це дуже важливо. А Іван Крулько сказав, що є вісім законопроєктів, але зараз слово надамо Василю Мокану, тому що. Фактично від вашої фракції залежить там порядок денний багато в чому, і ми чули про перші законопроекти Слуги народу. Це Давида Рахамія, у мене був в студії. Та він казав, що це скасування депутатської недоторканості, закон про імпічмент президента, про кримінальну відповідальність за кнопкодавство. Ви, можливо, зараз щось додасте. А все те, що я перерахував, воно актуальне. А ці законопроекти будуть винесені а, одразу після початку роботи а, Верховної Ради 9-го скликання? продовження того, що говорив Іван, я скажу, що е, ми розуміємо необхідність внесення змін до регламенту. Я погоджуюсь, що там дуже багато є недоопрацьованих речей, і в тому числі нагадаю історію, коли в результаті чи з Конституцією України цілий розділ. Який е, стосувався у регламенті функціонування і розпаду коаліції, був взагалі вилучений і не повернутий. І одним з перших також е, пропозицій наших законодавчих ініціатив, це буде саме прописати розділ у регламенті про принцип функціонування, е, створення функціонування і е, розпаду коаліції для того, щоб унеможливити в майбутньому усякі оці от Конституційні суди і непорозуміння не, не з приводу ко, коаліції. Також зараз напрацьовується. І розділ по, по, по опозиції. Але сподіваюся, долучаться колеги також з інших політичних сил для того, щоб це було, кон, більше, що де вони є опозиції. Щоб це було якісь консолідоване рішення, і я особисто повторюю думку, особисто переконаний, що також це потрібно прописати. Заради того, щоб у майбутньому не виникало неврегульованості чи іншій сфері, прописати приводу... і прийняти закон. Правда? Ну, зрозуміло прописати і ухвалити у Верховній Раді. Зрозуміло так з приводу тих законопроєктів, які ви назвали, так це є актуально. Також доповнюю, наприклад, ще пропозицію повернути до кримінального кодексу статтю про незаконне збагачення. Також це очевидно буде у перший день кадрові різноманітні рішення, формування керівництва Верховної ради комітетів, прем'єр-міністра голосування після внесення прем'єр-міністром кандидатур міністрів. Будемо і їх розглядати. Безумовно, це цілий комплекс питань. Я вам Скажу, у нас вже понад 100 законопроєктів готові до внесення. Також готується дуже великий пакет пропозицій з боку офісу президента. У колег є пропозиція, але формування, до речі, порядку денного на перше засідання це якраз є, повинно також стати одним з предметів розгляду нашої підготовчої групи і вийти на якесь компромісне рішення. Я зараз не дам слово Іванові Крульку, тому що він е, мусить зараз йти е, у справах та залишити зараз нашу студію. А пане Іване, вісім законопроєктів, які ви подали, я би хотів би, щоб ви їх е, зараз озвучили. Ми вже не перший. Е... Місяць навіть або навіть рік говоримо про те, що проблема високих тарифів, яка призводить до того, що українське населення стає все біднішим і біднішим, воно насправді ніколи не призведе до росту економіки, оскільки бідні люди, які не мають платоспроможності, вони не можуть будувати багату країну. Тому наш перший законопроект стосується зниження тарифів для населення відповідно базової. Категорії це ціни на газ ми розписали, яким чином це можна зробити економічними важелями. Абсолютно е, для цього треба зменшити апетити газоводобувних компаній, тобто їхні прибутки. А також зменшити ренту на видобуток газу. Це призведе до зниження тарифів, і ми розрахували цю величину, яка може бути. Тут у нас друг. дилема. Я перепрошую. Ми зараз маємо видати послухати новини. Є у вас кілька хвилин залишитись, щоб після е... після новин. А... Якщо, якщо голосув... дозволите, я буквально Тоді дві хвилини, та... я завершу, Тоді дуже, ні, 2 хвилини це багато. Друге, це законопроект, який стосується підвищення допомоги при народженні дитини, оскільки треба піднімати демографічну ситуацію. Третє, це законопроект, який стосується пенсійного забезпечення, підняття найменшої пенсії до прожиткового мінімуму. І ще один дуже важливий законопроект з 84-й я скажу, бо більше не встигну. Це законопроект, який стосується скасування строків давності. За злочини по розкраданню армії в час війни, от ми хочемо, щоб цей законопроект і ці всі інші були прийняті першочергово. А ми обговоримо та наскільки це підтримують ваші партнери. Це Іван Крулько щойно говорив партія Всеукраїнське об'єднання Батьківщина. Також в студії Василь Мокан, партія Слуга народу Ярослав Железняк, партія Голос. Слухаємо новини. Новий вечір триває. Я Дмитро Тузов а в студії зі мною Василь Мокан. Партія Слуга народу новообраний депутат, його колега Ярослав Железняк. Партія голос. Панове, Ви зараз чули акценти і пріоритети, які озвучив спочатку Василь Мокан стосовно ініціатив Слуги народу вже на початку роботи Верховної ради дев'ятого скликання. І теж саме зробив Іван Крулько. А він озвучив частину законопроєктів, які ініціює партія батьківщина. Серед них питання тарифів, зменшення, я так розумію, тарифів через зменшення апетитів, як сказав Іван Крулько. Газоводобувних компаній і збільшення ренти, я так розумію, так питання пенсійного захисту і питання відповідальності за розкрадання країни і бюджету під час війни. Я хотів би, щоб ви зараз відреагували. Чи будете ви? По-перше, чи бачили ви ці законопроекти, і чи будете ви їх підтримувати? Давайте почнемо із Ярослава Железняка. Будь ласка, пане Ярославе, я напевно скажу дуже просту річ. Що хотілося б, щоб майбутнє дев'яте скликання парламенту і майбутні депутати перед тим як давали відповідь щодо підтримки або непідтримки підтримки певної законодавчої ініціативи, бачили текст. Ми, на жаль, це Так я вже запитав, їх, чи їх бачили ви ці за не, не, не бачили, з нами їх не обговорили, і тому знаєте, у нас було в минулому скликанні багато прикладів, коли під гарними назвами і ідеями і навіть текстом пояснювальної записки, наприклад, про закон про захист дітей. Протягувались там якісь додаткові льготи для олігархів, таке інше. Це, Тому я це з імпортом сонячних батарей було саме це, так? Та, саме так. Ну в цьому випадку, але ці приклади можна перераховувати до дуже довго. Тому я впевнений, що напевно наші колеги підготували непогані тексти, але знову ж таки для того, щоб дати відповідь, чи будемо підтримати той чи іншу законодавчу ні без. Якоїсь прив'язки до політичних сил треба просто подивитися текст, проаналізувати. І якщо він відповідає нашим ідеологічним засадам, нашій програмі, то будемо. Якщо там є певні неточності, які ми хочемо виправити, то будемо пропонувати або альтернативні законопроекти, або зміни до цих текстів під час їх розгляду такого, щоб законодавство було не якомога найкраще. А партія «Голос» сама буде ініціювати одразу, так знаєте, і спочатку роботи. А, сесії одразу, а які напрямки, які законопроекти? Є у вас пріоритети? А, дивіться, мені дуже легко відповідати на це питання, тому що у нас була програма і у нас була предвиборча кампанія, під час якої ми чітко говорили, які у нас пріоритети, які будуть перші законопроекти. Тому я не, буду, не зможу навіть робити, напевно новину. З Цього тому, що ми це про це багато разів обіцяли і будемо виконувати законопроект, ці законопроекти нас... ви вже підготували? Звичайно, звичайно, а ви... ознайомили з ними ваших колег, щоб була підтримка в ми... парламенті. Ну, дивіться, ми як тільки буде у нас прийнята присяга, і будемо мати вже юридичну можливість. Реєструвати ініціювати законодавчі зміни, угу. то ми будемо офіційними шляхами це робити. І я знайомий з колег. А я про... тут хотів би а просто... про які законопроекти ви зараз говорите? Дивіться, у нас там багато напрямків для того, щоб ну довго не витрачати час. Це і ну найголовніші такі магістральні. Ну у нас всі, всі напевно, важливі, але це там, якщо це безпека, то це щодо е, перемовин, сепаратних перемовин з країною агресию. Якщо це соціальна політика, то це певні питання щодо. Ліків, якщо це антикорупційна політика, це, це перезавантаження да, певних антикорупційних органів і реформа в певної частині Служби безпеки оборони, парламентська реформа. Це треба зробити. Ми повинні, я вважаю, що в перші ж дні показати, що ми здатні, як народні депутати, в першу чергу на своєму прикладі показати, що ми здатні змінити свою роботу. Єдине, що я б хотів би сказати, у нас багато цифр лунає. 100 законопроектів, 8 законопроектів. Я впевнений, що ми теж будемо багато змін реєструвати. Але тут дуже важливо, щоб ми не перетворилися на ті погані приклади минулого скликання, коли ми не поважаємо регламент. Там в на відміну від питання опозиції, там дуже чітко прописана ця процедура. І не затягуючи, але ж все ж таки, з дотриманням регламенту, голосували ці зміни, як воно, щоб вони відповідали закону. Тому що знову ж таки я ні в коїм разі не хочу звинувати кого із, когось із наших колег. Але давайте будемо всі пам'ятати про, про ті негативні приклади. Коли дуже швидко приймаються законопроекти, а потім через а, вже там тиждень після їх опублікування як законів знаходиться багато, ну скажімо так відверто лобійських або поганих речей. Тому ми закликаємо всі політичні сили, які представлені в цій студії, які будуть представлені в майбутньому парламенті, просто в цих питаннях не Порушувати регламент, але і не затягувати для того, що тому що люди насправді вимагають від нас швидких змін, але і якісних змін. я. Я просто от я вас зараз слухаю. І думаю, можливо, все ж таки варто було вам виставляти кандидатуру представника партії голос на посаду віце-спікера, та да, тому що він би. А допоміг би не порушувати регламент, мені мені так здається. Так, ну, ну це така ремарка. А я хочу, щоб ви уточнили, ви так просто сказали законопроект стосовно сепаратних переговорів з країною-агресором. А щоб ви тут внесли точність, що має це на увазі. Я наскільки відомо, мені ми навіть публікували текст під час перебуваючи кампанії, тому якщо будемо. Бажання ви можете з ними ознайомитися, але це питання було, воно виникло, коли був приклад навіть в цьому році, коли певні політичні сили або заради політичного піару, або навіть з навіть з гіршими намірами зустрічаються з представниками офіційними представниками влади країни агресор і домовляються про ціну на газ, про перемовини щодо заручників і таке інше. От для того, щоб такі спекуляції не були не тільки мали наслідки політичні, да коли у нас є обурення громадськості, а свідомо громадськості, ми пропонуємо це зробити як є світовий досвід, тобто зробити певний механізм, який дозволяє притягнення до відповідальності цих осіб. За такі перемовини, які Зрозуміло. ведуться неофіційними шляхами, при цьому ми розуміємо, що є багато перемовин громадських, наприклад, організацій щодо наших заручників або політ'язнів в Криму. І цей наш законопроект він буде дуже збалансований, погоджений. І я сподіваюся, якраз буду працювати тільки на благо України. Василь Мокан, партія Слуга народу ви чули та про ініціативи ваших парламентських колег і від партії Батьківщина і, і голос. Та і напевно у вас є свої міркування, які з них ви будете підтримувати. Насправді мені близька позиція Ярослава. Стосовно дотримання процедурних моментів і законодавства при ухваленні тих чи інших рішень, це абсолютно логічно. Чому? Тому що Рада нового скликання повинна показати нову якість політики і показати на власному прикладі цю чистоту правил і процедур, щоб ми могли вимагати від всіх інших, здійснюючи контролюючу функцію, показуючи на власному прикладі, як потрібно по закону жити у цій державі. Друге, я впевнений в тому, що дуже багато корисних ініціатив буде знаходити широку підтримку у залі парламенту, і тут є такий момент, часто проходженню чи не проходження того чи іншого рішення у минулому скликанні ставали те, що та чи інша політична сила хотіла там собі монопольно присвоїти право внесення цього законопроекту там або робити на цьому майбутньому піар. Не виключаю ситуації, що для того, щоб законопроект отримав більшу підтримку, може бути механізм співавторства з різних фракцій е, хорошої потрібної ініціативи для держави, і це нормальна буде практика, на мій погляд, коли е, знаєте, цей політичний момент політизація буде зведена до мінімуму. Також я особисто є прихильником, і в нас у партії також на цю тему дискутували, що ми повинні робити акцент не на кількості законопроектів, а на їхній якості хай їх буде менше. Більше того, у нас є бажання систематизувати все існуюче законодавство України, кодифікувати його якось по напрямах, тому що насправді у нас дуже багато дрібних законопроєктів прийнято, які там регулюють одну норму іншого закону, і насправді з цього своєї кількості великих законів треба зробити якусь зрозумілу систему. І в цьому плані я особисто як народний депутат не буду гнатися за статистикою, що я там буду. Ініціювати велику кількість законопроєктів. Хай їх буде мало порахувати на пальцях, але це будуть дійсно якісь стратегічні хороші закони, які потім дадуть якісь результати і ефект арахам'я. Навіть казав про скасування законів, які там дублюються або є неефективними. А таких дуже так? багато насправді а ви сказали, що формування уряду і призначення прем'єра відбудеться швидко. Зрозуміло, що коаліція, ну в даному разі, це монобільшість слуга народу буде призначати прем'єра, затверджувати. Та чи означає це, що кандидат? Датури вже всі відомі і узгоджені, ні, це не означає, але ми до 29 го числа хочемо вийти на погоджений компромісний варіант, щоб не перетворювати перші дні роботи Верховної Ради у коляціаду, преміяду. Як це загодно можна називати І не потрібно щоб... і це не потрібно так само того і зараз дискутуються різні люди, які є професіоналами по тих чи інших напрямках? Тобто сказати, що зараз у нас на позицію міністерства розглядається виключно одна людина, це неправда. Їх розглядається кілька, аналізуються переваги, можливості і професіоналізм, і багато достойних людей претендує. Але ну, можна умовно так сказати, такі шорт-лісти по кожному напрямку сформовані. Але дискусії продовжуються на 29 число. Ми вийдемо на свою пропозицію на компромісне бачення того, як ми хочемо сформувати, наголошую технократичний уряд. А на позицію прем'єра mm. а... та сама ситуація та сама ситуація. Кілька кандидатур дискутують. От зараз ситуація. кілька кандидатур дискутуються. А можете їх назвати прізвища е, були. І у засобах масової інформації зараз На що ви я, всі я, я не, я... У нас же перше джерело в студії. Та правильно це буде некоректно зараз назвати якісь більш пріоритетні, менш пріоритетні, оскільки дискусії, в тому числі внутріпартійні, продовжуються. Ну так, просто можна назвати список, який існує на сьогодні. Це ж не секрет, це ж не давайте віс... дочекаємося 29-го числа, і ви побачите, що це буде хороша кандидатура. Наше підхід, наше завдання, щоб це він мав якомога більш технократичний характер, а не політичний. Так. Ярослав Железняк, ви можете залишитися без позицій в уряді. Я маю на увазі партію голос, тому що оголошено, що уряд не буде формуватися за квотним принципом. Як ви сприйняли цю новину? А, дивіться, що ну ми повторюємо те, що було сказано під час цього ефіру. У нас є монобільшість, яка має всі права коаліції. До нас не зверталися офіційно щодо надання своїх кандидатур, так само як не зверталися щодо. Формування коаліції це нормальний процес. У нас є як представлена партія Слуга народу, яка самостійно взяла на себе цю відповідальність, так, це зрозуміло. самостійно. А знаєте, Фор... що мене цікаве? Самостійно формує. Тому в даному випадку ми будемо дивитися, які зміни будуть пропонувати, і дивитися, контролю робити те, що можемо в рамках парламентської роботи, допомагати своїми законодавчими ініціативами. Я так розумію, робити нашу країну краще для того, щоб наші виборці не були. Розчаровані і отримали краще якість. Життя. А ваше ставлення до того, що змінюється принцип формування уряду, як ви до цього ставитесь? Я не розумію, чому ви вважаєте, що він змінюється, і наскільки я розумію. Ну, ви пам'ятаєте, нас... як за квоти билися? Та? Якщо міністр від цієї політичної сили, то два заступники від... То заступник від цієї, ще один заступник від... від іншої, розумієте? І так це ж не найкраща практика. Я... А, я... а я не сказав, що це найкраща практика. Дивіться наскільки я розумів за законодавством України. У нас кандидатуру прем'єр-міністра, який потім подає кандидатуру і е, міністрів, і затверджує заступників міністрів. А е, у нас пропонує коаліція. В даному випадку тоді це, напевно, було зрозуміло, хоча це, напевно, теж не найкращий підхід. А зараз, у 2019 році, в новому парламенті у нас сформується ця коаліція з єдиною партією, яка буде монобільшість і мати ці права коаліції. Тому в їх випадку, наскільки я розумію, не потрібні буде ані квотний принцип, ані не політичний принцип. Якщо наші колеги вирішать, що цей прем'єр-міністр найкращий, і він запропонує найкраще з їх точки зору міністрів. Ну добре, це їх право, і ми будемо дивитися. Мене насправді дуже цікавить е, такий документ, як програма дій уряду. Це те, що приймається на рік, це те, що за що голосують народні депутати. І насправді це той, до, до, це той документ, який. Ми багато вважаємо, що це формальність, але по ньому працює уряд. Це ну завдання це, були... це, це пані маркери. Коли це має те, бути це те, що мене дуже сильно цікавить, для того щоб зрозуміти, а що ми будемо робити як країна наступний рік, як мінімум. Так, а коли має бути затверджена програма ну, роботи уряду? Логічно, після того як буде сформований персональний склад виконавчої гілки влади, і це я погоджуюсь досить стратегічно важливий документ і впевнений в тому, що. Він буде представлений якомога скоріше, і буде відображати, до речі, багато тих речей, які озвучились під час президентської і парламентської кампанії з боку нашої політичної сили. Я хочу сказати колегам по голосу, що ми розглядаємо в першу чергу як партнерів і сподіваємося на підтримку тих проєктів законів, які у Нас дуже багато спільних, як то кажуть, програмних засад, спільних... але в коаліцію їм не пропонуєте їх. і сподіваємося, що буде підтримка, зокрема у частині там, де буде стосувати змін до конституції і 300 голосів. Тому що дуже багато змін також можуть і будуть стосуватися внесення змін до конституції. Озвучте їх. Будь ласка, це важливо. це, це все на працю. Все буде представлено у перші дні буде все представлено. Я просто до того веду, що. Хотілося би менше політики і більше конструктиву у тих стратегічних змінах, які дадуть позитивний ефект у майбутньому питання по генеральному прокурору парламент розглядатиме. А стосовно чому я згадав про генерального прокурора, ви знаєте, що там особлива процедура відставки і призначення? Та наскільки це актуально? Дуже актуально змінити генерального прокурора ми плануємо також у перші дні роботи Верховної Ради України. І, очевидно, у вас вже є кандидатура на цю посаду. Також розглядається кандидатура. Так, так дякую. Та, Ярослав ще хоче сказати: ми вже зараз фіналізуємо нашу розмову. А, прошу. Я дуже коротко звучала пропозиція, щоб було менше політики, і нам насправді треба не забувати. Політики... От послухайте, політики закликають, щоб було поменше політики. Ну напевно, минулі політики настільки Може... вже. Давайте я за вас доформулюю. Давай. Політики закликають, щоб було поменше поганої політики. Можливо, так воно логічніше буде старої звучати. політики. Ну, насправді, я думаю, що ми всі зрозуміємо, про що зараз йде мова, і якраз просто продовження теми законотворчості. Нам треба не забувати, що. У нас дуже багато законопроєктів залишається з в спадок від минулого скликання. Наприклад, от ми сьогодні були в вашій студії і чули про бізнес амбудсмена. Є готовий законопроєкт. Він класний, він дає можливість бізнес-амбудсмену працювати на благо бізнесу. Це вже комітетські Верховної Ради. Це не належить не слузі народу або голосу. І от такі законопроекти теж наше завдання дякую, прийняття. Дякую. Ще одна ініціатива пролунала. Отже. Ярослав Железняк. Железняк. Партія голос. Василь Мокан. Партія Слуга Народу. Я Дмитро Тузов. Дякую за вашу увагу. Слухаємо новини. Радіо НВ